За 35 років населення абсолютно нічого вас не змусило змінити свій стиль, обрізати своє курчаве волосся. Було время, коли мені заставляли стричь. Да, це було, правда, було. Ну, а потім я так і став, вже з цим смирились, вже мене не трогали. А так, звісно, я не красився, я оставив свою длину, такі волосся, як у мене є, слава Богу, Бог подарив мені це. Прекрасне чудо природи. Я так розумію, що про пофарбоване волосся це ви натякаєте на Павла Зіброва, що він свою шевелюру фарбує, а вам не доводить. Вони всі під мене косять, розумієте, і в голосі, і в манері, і в одежді, і в поведінні. Всі артисти, ну, є, я все буду говорити, тому що не видно їх, зразу видно. На одному з корпоративів, на приватному заході, ви співали на одній сцені з Елтоном Джоном. Так, да, це було. На... Тиснув вам руку, сказав, що ви... Великий співак і величезний молодець. Наша, це великолепний півець. А там стояли всі. Це москвичі, Кіркоров, Баска, Тая Павалій стояла. Всі. А он їх так обошов, пішов ко мені, пожав руку і сказав, це настоящий півець. Що це був за захід? Це день рождения було у Леоніда Даниловича Кучми.